І іноді просипаєшся і такий, дишиш, думаєш, блін, війна не закінчилась, вона продовжується, і ти знаєш, що тобі треба їх шукати, бо ти відчуваєш, як вони тебе кличуть. А навіщо вбивати, йти в інший дім, вбивати людей? Ну, сенс який? Ну, а поступаємо ми всі як тварі, вбиваємо один одного. Тупо вообще просто. І, блядь, іще радіємо, що ми там вбили більше, вони вбили менше. Що тут, блядь, радіти? Ми ж не були з вами, блядь, ворогами ніколи. Як так трапилося, що ми, блядь, стали вам ворогами і ви радієте нашій смерті наших дітей і зруйнування наших міст? Людство, воно з'їхало з глузду. En todo este contexto caótico que supone este conflicto, esta guerra de Ucrania, en esta dinámica de ofensivas, tanto rusas como ucranianas, intentando disputarse el territorio continuamente por diferentes frentes, existe un equipo, una brigada que se dedica a arriesgar su propia vida, su propia integridad física, para recuperar los cuerpos, los cadáveres, tanto de los ucranianos como de los rusos, que pueden haber quedado en todos estos campos del frente, de las antiguas líneas del frente, de las trincheras. Тут рисковать опасно, где-то в сторонку занесет и можно задвухсотиться. Вот столько уже людей погибло, блин. Та ми тут, я ж з 13 років займаюсь пошуком, тому я ці ліси добре знаю. Я ще знаю, коли тут були отакі дерева, коли ми їх не могли обхватити толпою. А зараз ми по тим самим позиціям йдемо і лежать тіла вже українських і російських солдатів. І тому душі тут знаходяться серед нас. От зараз ми тут стоїмо і вони теж тут, серед цього лісу. І скільки їх тут ще невідомо, бо тут ще і по Другій світовій війні дуже багато. Ну, а ліс такий, ну, він важкий, бо тут багато загинуло. Hemos avanzado con el vehículo allá hasta donde hemos podido y ahora vamos a continuar caminando, siempre siguiendo sus pasos. Como digo, este puede ser un terreno que esté completamente minado y en busca de estos cuerpos y cadáveres que algunos de ellos no van a estar en las mejores condiciones y lo que van a hacer es recogerlos, intentar determinar quién es esa persona, quién era esa persona y así también poder enviarlo a sus familiares. Así que vamos allá. Когда нам говорят, типа, блин, да вас надо остановить, чтобы прекратили вот эти свои ковыряния костей, вот это свое, что вы делаете, типа, зачем оно вам, что в костях колупаетесь, это уже тут, это просто трупы. Это для вас трупы, а для родителей это целый мир. Ну, наш долг перед ними, перед каждым из них, вернуть их домой. К сожалению, не живыми, но вернуть их домой и сделать для этого все. Поэтому оно того стоит. За каждую душу, за каждого украинца, за каждого человека, даже за каждого врага. Хотя, тот убийца, тот убийца, тот убийца, пускай там судят. Там, поверьте, уже самое ценное он потерял, это свою жизнь. Ну вот просто, блядь, по-честному, по-людски, заберу всех. Ура! А вы с другой стороны подошли к нам. Что? Посадки. А ну там тогда тяжело мы их нашли. А сейчас по снегу вообще. А тут мы подошли к Чару и как-то засмущались. Обошли его на дорогу, вышли. Я точку подбила, замотать будет нормально. Ну что? Гол. Гол, хлопцы.
У більшості хлопців зараз немає шансу навіть таке, щоб повернутися, тому що вони знаходяться між двох позицій. І як повернути їх, якщо та сторона не дає? Я говорю, ну дайте нам забрати і ваших мертвих, і наших. Ви з ким воюєте? З мертвими? Дайте нам їх просто забрати вам, та ми вам передамо. Просто не стріляйте нас, не вбивайте просто за те, що ми збираємо. Там же люди лежать. Ви ж такі самі люди, можете там теж лежати. Ви що? Ну що є, да, Артур? Если нам дали зайти и забирать тела всех людей, наверное, люди бы увидели, ну, как это важно и что это безумно. И, наверное, война бы на этом остановилась, поэтому нам не дают зайти и делать человеческое. Просто по-человечески забирать и говорить всем, блядь, сказать людям, что вы делаете, ну. Hemos llegado finalmente a un lugar en mitad del bosque en el cual había lugares marcados con cintas rojas. Estos puntos señalizados no marcan ni siquiera Estos puntos señalizados ni siquiera marcan donde hay cuerpos o cadáveres como tal. No se podrían llamar así. Son restos humanos. Huesos enteros algunos, otros trozos de huesos. Hay por allí un fémur. Abren la maleta y empiezan a poner los carteles, a numerar las pruebas que encuentran. Son, como digo, restos humanos, los cuales después imagino que en laboratorio habrá que identificar. Está lleno de huesos. Esto es un campo de huesos humanos. Russian. Коли людина хоче повернутися додому, то душа, звичайно, вона буде робити все, щоб це зробити. І вона всячески намагається з тобою зв'язатися. Ну, там спрашивают, где вы, ребята, там, я ж чувствую, що где-то здесь. Там, ти знаєш, що тобі треба їх шукати, бо ти відчуваєш, як вони тебе кличуть. Щоб ти йшов їх, бо в них немає шансів, і ти, і такі, як ти, для них остання надія. Можна зробити забор ДНК і встановити особистість людини, яка тут загинула. Тобто ще одна душа, або навіть дві душі повернуться додому. Фух. Por supuesto que también en esta guerra de Ucrania hay miles y miles de desaparecidos. Soldados que se sabe que han muerto en batalla, que han muerto en combate, pero de sus cuerpos no se sabe el paradero. Son líneas del frente que avanzan y retroceden continuamente. El dilema es cuántas vidas se deben poner en riesgo de aquellos que no han muerto para rescatar los cuerpos de los que se han muerto. Bueno, lo que digo, esta tarea es completamente insólita. Значення безумія, блядь. Це таке безглуздя. І тут бачиш, решточки лежать уже якогось пацанчика. І він там прийшов з Саратова сюди. Навіщо? Ну, навіщо він прийшов? Тут що, ворог десь є? Ну, я не знаю. Дурість, така дурість, що я от скільки років живу, я не можу цього зрозуміти. Ну, блядь, не можу, і як би там по телевізорам там не розповідали там якісь ці речі пропаганди, я не розумію. І якщо росіяни почують мене, ви що взагалі, людство, ви що, блядь, з глузду з'їхали всі? Як ви могли, блядь, свою дитину відпустити, блядь, в чужу країну на війну? А що ж ви, блядь, допустили до того, що ваша дитина пішла вбивати і була вбита? Ті будуть за своїх дітей рвати. А що ж ви не рвали, коли дитина йшла воювати? А тепер, ну, що тепер? Війна, блядь, лозунгів і безумців, блядь. Один з глузду з'їхавши дурак вирішив забрати життя ваших дітей і їх відправити, блядь, на фронт, сказав, що вони роблять добру справу. Ну, це блядь, вообще просто дурість.
Да пошли нахер, блядь, со своєю війною. У туди, блядь, ідіть самі. Беріть своїх дітей, блядь, ідіть на війну. Самі йдіть. А не посилаєте людей і знищуючи їхні, блядь, життя просто як папір, блядь, туалетний, блядь. Короче, все. И 3 с Донецкого, да, и Клещеевка вот тут, сверху вот ушли, сразу, вот они. Сверху вот эти свежие, которые забрали. Hace un rato hemos llegado a lo que es la sede, lo que es la central de este grupo, en donde tienen también unos camiones congeladores donde mantienen a los cadáveres. 3 en concreto de rusos. Nos han explicado que eran soldados rusos capturados aún con vida. Intentaron estabilizarlos, pero murieron. Це ЗСУ, його сюди класти. И все равно тут надо убрать, еще ж 3 мешка. Что куда? Ну, сюди клади. Ну, да, давай, ЗСУ у нас останнім буде. Да, давай туда. Русських Це не так, да? Бо ті, які розложені були, і селі, і запах був, як я тут. Пизы вони нормальні. Нормально, видно. Ну, хоч запах, що там нічого нема. Катушка. ВС России. Вооруженные силы Российской Федерации. Пошкодження голови. Так, начебто більше ж ніяких травм не було. Ощущать и чувствовать то, что ты видел, это просто иногда жесть, что ты потом ночью не можешь заснуть, потому что ты ощутил и почувствовал человечность. Только человечность может, ну, это все остановить. Потому что безумие не имеет границ, как и война. Она безгранична. И, блядь, как бы сложно и тяжело не было. Это очень тяжело, поверьте, очень тяжело оставаться людьми. И никто не знает, как тяжело это. Никто не знает. Только те, кто с этим сталкивается. Когда ты, блядь, поднимаешь этих маленьких детей на руки, эти разбитые тела, вот эту надежду родителей, смотришь на родителей, ты его держишь, он говорит, спасите его, ты смотришь, там спасать нечего. Там просто часть тела. И нужно делать все для того, чтобы оставаться людьми, потому что если мы перестанем быть людьми, у нас нет шансов выжить. Ну нету, мы просто убьем один одного. Прекратите эту гребаную войну. Прекратите и давайте, ну, думать головой, а не думать кулаками.